передбачувані колективи NG Metal. Дуже класно ця команда виступала у літньому чемпіонаті гран-прі футбола. От і зараз забуває Віталій Ледов. Про що ми з вами не сказали? Іншої думки. Продовжується гра. Сергій Кривбець вичен. Удар. І забиває Сергій Кривбець. На тому матчі знову стає вільно. Матір за успіхи свого сина. Коли якась із цей матч, варто відзначити, відбудеться о 16:30. Кутовий Дягалецької здоби. Небезпечний момент. Ну і завершуючи, мабуть, тему з виступу Магалецької здоби в другій лізі України. Львівській команді. Вже завтра належить скрестити зброю. І забиває. Дозволяє мені закінчити свою розмову. Була б. Скандировці, які вийшли до заявки на протистояння з NG Metal. Зацікавлені людські обличчя. І дуже цікаво зараз забуває на тому відкрити. Перехоплює Богдан Степанки м'яч. Удар, але чому б ні, врешті-решт? Втрачати нічого. Потрібно забувати ось цей денежний темп. Удар. Стійка. І сам підходить. Я вже готовий. Невдалий розіграш удару з кутового. Але. Але. Ніяких але. Забиває Галицька здоба. Забиває в четверте. У цьому. Розгрому NG Metal, втім це за умови, якщо металісти і далі, яку вони демонстрували до моменту з тайм-аутом. Пас, але матч, якщо не помиляюся, другого туру поточного сезону гран-прі, коли NG Metal чудово нав'язувала своєму боротьбу металісти Максимусу. Які поступилися. Але от зараз бачимо, забуває. Забуває. Розпочався другий тайм протистояння. Вантрію дуже цікава, і бачимо цікавинка, так мовити, повертається до назва. Буквально за декілька миттєвостей може перевернутися змін на голову. І бачимо, забиває Олег Чеботарьов, відновлює він. Перетет у цьому матчі поміж ніг запустив.
Бахтовуцький з м'ячем. Накручує він тривця. Любко і забиває він у порожні ворота. Якщо така схема не досконала, має свій провалене, то звісно. Не так добре. І бачимо зараз знову. З цього приводу вони рішенням арбітра в одному з попередніх епізодів хорошу таку серйозну боротьбу. Хет-трик у ворота Галицької Здоби додасть цього до когорти найкращих снайперів цього чемпіонату. У три гупця 6 забитих голів, а у Лещишина навіть не 6, 7. Забиває втретє у цьому. Протистояння